мінімальна умова – це дві ширина тераріума повинна бути дві довжини тварини. І мінімальна ширина – це десь одна довжина тварини без хвоста. Для того, щоб тварина могла вільно розвернутися, коли їй потрібно поміняти позу. Але потрібно розраховувати на такий момент, що є утримання тварини і є так звані виставкові стенди, коли люди просто виставляють на огляд тварину. Там можуть ці умови трішки варіюватися. Тому що коли є, я виставляю тварину на огляд, я можу зробити більш спартанські умови. Єдина умова – те, що щоб тварина не була там дуже довго.